І Одесі продовжують змінювати шкільне меню. Цього разу мова йде про харчування учнів перших, четвертих класів та дошкільнят. Наразі кореспондент Одеси Лайв Дмитро Тельпіс рушив до одного з навчальних закладів міста, аби детальніше ознайомитися із змінами. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю тебе, Дмитре. І розкажи, будь ласка, що нового з'явиться у меню для дітей? Вітаю, Саша, навзаємно. Насправді зараз ми перебуваємо в самому центрі, в кухні, у харчоблоці дитячого, одного з дитячих садків, це 45-й дитячий заклад дошкільної освіти. Тут вже прийняли нове меню з 4 січня, його вже затвердили, вже впровадили навіть. Звичайно, більше, перепрошую, навпаки, сезонних фруктів і овочів, більше м'яса, відсутність консервації. Усе це, звичайно, призвело, на жаль, до підвищення цін, але незначних, лише на 7 гривень на день підвищилось для батьків харчування. Давайте послухаємо, що казала директорка департаменту освіти Олена Буйневич сьогодні нам в ексклюзивному коментарі. Прошу пряму мову. Я бачу у соціальних мережах інформацію про те, що змінюється питний режим. Це не так. Пити діти мають таку ж кількість разів, як це було і до реформи харчування. Навпаки, навіть кількість напоїв, які входять до меню харчування дітей дошкільного віку, збільшується і урізноманітнюється. Додаються компоти, зменшується кількість консервації. Соки тепер можна буде надавати дітям тільки ті, які не містять в своєму складі консервантів та цукру, тобто харчування стає більш здоровим. Ну, а зараз я хочу поговорити з Оленою Враді, це директорка цього дитячого садку. Пані Олено, вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, як досягли змін? Чи було це для вас важко і що змінилося у меню? Важко не було. Ми готувалися заздалегідь, зміни відбулися суттєві, стало менше таких некорисних продуктів, як консерванти і консерви, а більше стало м'яса, більше стало круп, аніж картоплі, більше стало навіть овочів та фруктів сезонних, і це дуже нас радує і спонукає до нових витворів для діточок. Масла важкого стало менше і трошки зросла вартість харчування. Як діти? Чи їдять нове меню? Чи їм подобається? Їм дуже подобається, тому що воно дуже різноманітне, дуже яскраве, воно кольорове, і їм це подобається, вони смакують. Дуже вам дякую. І я от хочу ще сказати, що навіть не дивлячись на те, що нове меню трохи стало дорожче, але батьки були підготовлені заздалегідь. І знаємо, що от ці нагетси, соус болоньєзи, все це воно прийшло в одеські дитячі садки. Знаємо, що і в школі, звичайно, трохи змінилося в меню. Але ось так оці нові страви, і вже їми починають годувати і майбутніх, і пожежників, і блогерів, навіть, я не знаю, і космонавтів, лікарів, вчителів. Усе це змінилося з 1 січня. Тому що набула чинності постанова Кабінету міністрів, яка регулює ці питання. Ну і, власне, мушу сказати, що не у всіх дитячих садках поки що змінили меню. Деякі з них, наприклад, переважно у Приморському районі, вони все ще переходять. Вони на стадії затвердження нового меню. Тим часом в інших районах, як, наприклад, у Сворському, вже все зробили, вже готові, вже діти їдять нові страви. Так, тут, Саша, тобі слово. Дякую тобі, Дмитре, за цю інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку був кореспондент Одеси Лайв Дмитро Тельпіс. Ну, а ми рушаємо далі. Тим часом в Одесі досі не вирішили проблеми з роботою кисневих станцій. Відтак, в єврейській лікарні з ладу вийшла киснева станція. Ремонт не допоміг повернути обладнання до роботи. Про це повідомили під час апаратної наради в одеській мерії. Наразі в лікарні чекають на поставку відсутніх запчастин для відновлення роботи станції. Їх обіцяють провести найближчим часом. Додам, після цього інциденту чиновники заговорили про необхідність закупки додаткових запчастин для подібних аварій у майбутньому. Нагадаю, це вже не перше випадок, коли в лікарнях Одеси з ладу виходять кисневі станції. Так, у листопаді 2021 року в інфекційній лікарні через аварію киснева станція не працювала 2 дні поспіль. Тоді ж до Одеси довелося завозити кисень автівкою, аби забезпечити їм хворих на коронавірус. Підлягання постачання цієї станції виїхало на об'єкт, була проведена ремонт, запуск. Після якого вона не вийшла на показники кисню до нужного процента содержання кислорода. У нас 12 число планується поставка необхідних фільтрів, які дозволять вийти на цей режим, і вона буде запущена знову.
Перший в новому році турнір з кіберфутболу приходить в Одесі. Змагання відбуваються в офлайн-режимі. Учасники поборються за цінні призи, зокрема, і за квитки на футбольні матчі на стадіоні Чорноморець, а також футбольне спорядження. Цікаво, що попри те, що мова йде про кіберспорт, цього разу турнір порівняно невеликий. Все через карантинні обмеження. Это первый LAN-турнир такой в этом году. Мы редко проводим турниры по FIFA, это такой достаточно эксклюзивная штука. И сейчас в связи с карантином вы понимаете, что LAN-ы небольшие, и LAN-ы такие связанные с карантинными ограничениями. Здесь у нас ребят немного, часть уже отыграли и ушли, часть вот еще у нас здесь находится. Действительно, играют сегодня в финале те ребята, которые очень часто в наших турнирах участвовали, занимали призовые места. Нужно сказать, что некоторые из них и на всеукраинском уровне тоже себя показывают, выигрывают любительские турниры. В Одессе FIFA распространена не только электронная, но и...